У Кривому Розі почастішили квартирні крадіжки. У поліції кажуть, з початку року кількість таких злочинів розміняла 700. Грабіжники не гребують нічим. До їхнього поля зору може потрапити будь-яка оселя. Найбільш поражені райони – це Покровський район, 146 совершенно квартирних краж, Металургический район, 144, і Саксаганський район, 140 квартирних краж совершенно. Це не сезонне явление, воно і літом, і зимою. Как бы постоянно происходит приблизительно одинаковое количество. Больше чуть летом происходит, когда люди уезжают, оставляют квартиры. Ну, в эти периоды у нас проводятся акции. И как бы приток квартир под охрану в этот период больше. Спеціалісти розповідають, майже неможливо створити збірний образ типового квартирного злодія. При затриманні виникають різні ситуації. Інколи доводиться застосовувати силу. Чіткої статистики, либо как бы градації каких-то груп ми не ведемо, тому що нам, в принципе, нет смысла. Мы едем на вызов, мы готовы, в принципе, встретить. Там, ну, как правило, такие группы немалочисленные, там порядка 3 человек, 3-4 максимум. Жага на живи та безкарність штовхають злодіїв на нові подвиги, але врешті-решт щось може піти не за планом. Недавно была задержана группа в составе 2 человек, которая на территории города совершала квартирные кражи в ночное время путем отжима металлопластика. Сейчас данные лица арестованы. Находятся под стражей, следствие продолжается, отчитались они уже более чем за 20 эпизодов. Надійні двері, декілька замків, сигналізація. Правоохоронці зазначають, ці методи захисту, звісно ж, непогані. Та все ж не варто залишати оселю надовго. Адже кількість квартирних крадіжок йде на сотні і поповнюється ледь не щодня. Олег Ендриксон, Володимир Нестор, Артем Мельник. Програма «Місто».